У нас вже в гостях є Оксана Романюк. Вітаю. Це виконавчий директор Інституту масової інформації, представник репортерів без кордонів. Ну, власне, тепер можна говорити, що Інститут масової інформації це є... І є представництво. Да. І є представництво. Ясно. Партнер репортерів без кордонів в Україні. Так що. Добре. І ми будемо говорити, ми вже чекаємо ще Івана Ковпашка, це з сайту Дуся, він це перший український медіа-таблоїд. Будемо, бо він знає, він в курсі всіх підкилимних штук, що хто де продав, хто що де купив, і головне, хто що вкрав у кого. Але почну цю інформацію з того, що сьогоднішній цей медіаблок, з того, що телеведучі Савік Шустер і Євген Кисельов звернулися з відкритим листом до голови СБУ Валентина Наливайченка проти примусового видворення з України російського політтехнолога Ігоря Шувалова. Такий є політтехнолог. Хитрий дуже він причетний до запровадження темників ще тоді в Україні. Потім був другом Віктора Януковича, запроваджував політику банкової на Інтері тривалий час. А тепер його нібито хочуть депортувати, і всі там збунтувалися і кажуть, що ах, як же. Да. Справа в тому, що от Шустер і Кисельов написали, що вони знають Шувалова за спільною роботою на телеканалі Інтер. І сказав, що він причетний, зокрема, до того, сприяв тому, що програми громадського стали виходити на першому національному. Дуже цікаво. Ну, інформація щодо причетності Ігоря Шувалова до співпраці НТКУ і громадського телебачення є абсурдною. Про це в коментарі телекритиці зазначив заступник гендиректора національної телекомпанії Пантелеймонов. Тепер в мене в руках прес-реліз, який ми ще не встигли опублікувати, але ось опублікуємо. А може, поки я тут з вами говорю публіком, від громадського. Справа в тому, що громадське спростовує зміст відкритого листа ведучого програми «Шустер Лайф» Савіка Шустера та колишнього співробітника телеканалу «Інтер» Євгена Кисельова щодо обставин виходу в ефір першонаціонального наших програм. Ми ніколи не зверталися з будь-якими проханнями чи вимогами щодо трансляції своїх програм ні до російського політтехнолога Ігоря Шувалова, ні до керівництва НТКУ. Микола Томенко навіть сказав, от його цитата, це Томенко. Те, що написали Шустер і Кисельов, не відповідає дійсності. Ініціатива щодо трансляції програм громадського та підписання відповідної угоди належала мені. Я сам запропонував Пантелеймонову транслювати програми громадського телебачення на першому національному. Так що Савік Шустер врет. Новость. Ну, хоча яка це новина? Ну, можна сказати, що ці дві людини, вони знані маніпулятори телевізійні. І тому, якщо захищати Шувалова, то якби його захищали дійсно люди, які мають, скажімо так, легітимізацію в журналістській спільноті, дійсно, то можна було якось подумати. А тут маніпулятори захищають маніпулятора, причому використовуючи неправдиву інформацію. Трошки дивна ситуація, на мій погляд, склалася. Маніпулятори маніпулювали. Але з іншого боку, я все-таки вважаю, що видворювати з України, можливо, варто було там зосередитись на трошки інших речах, на якихось більш якось дивно, що вони починають з цього. Трошки дивно, так. Ну, і крім цьому, того, рішення... передувало те, що, що Шувало повертається на Інтер, от в чому справа. Просто на Інтер повернулася команда Льовочкіна. З якимись підкилимними іграми, хочеш сказати. Ні, я маю на увазі, що на Інтер повернулася команда Льовочкіна. Тобто всі такі, о, нарешті, коли Льовочкін рулив Інтером, а не Фірта, що Інтер був чесний, показував Майдан. Ну, це було з 22 листопада і там до середини грудня, умовно кажучи. Так, да, Інтер дійсно тоді вплинув дуже сильно на ситуацію, коли інформація в соцмережах пішла, потім її підхопив Інтер, а потім уже всі інші телеканали. І, до речі, це той випадок, коли ЗМІ дійсно дуже сильно вплинуло на ситуацію в країні. Фактично стояла біля витоків протесту. Ну, власне кажучи, Інтер після того, як він став брехати, маніпулювати, він зіграв набагато більшу роль у викривленні інформації. Ну, тобто, те, що от зараз в Криму працює команда Інтера, і в них там забирають камери, флешки і б'ють, вони самі винні. І я говорю з людьми і кажу, що от там, слухайте, там не бендєровці, там не то, не екстремісти. А вони кажуть,
до мене підходять люди після цього, кажуть, та що ви намагаєтесь доказати? Вони ж всю зиму Інтер дивилися. Тобто питання не лише до Діми Кісільова і до Росії 24. Однозначно, так. Питання так само йде до наших колег. І, наскільки я знаю, колектив Інтера, там у них був внутрішній поділ. Якась частина протестувала, особливо регіональні кореспонденти виступали проти, вони навіть збиралися якусь заяву подати. Якась частина колективу Інтера щиро вважала, що вони просто мають подавати таку точку зору, поділяли її безперечно. І тут у нас виникає питання журналістської власне об'єктивності, тому що чи має право якби людина маніпулювати фактами, виходячи з своїх власних переконань? Чи вона все-таки має це лишати читачу-глядачу? Тобто там, якщо говорити... Ну, я, наприклад, тут можу, говорячи так в діалозі, час від часу вставляти таку фразу «голосуйте за Ляшка». І ну так, ніби між іншим. Да? Ну, не так грубо, звісно. Ні, але... не так грубо. Коли, наприклад, факти підміняються власною думкою, або вставляються такі слова, типу «здається», або «кажуть», або ще щось, то це є безперечна маніпуляція. На жаль, суспільство переважно цього не розуміє і ведеться. Дуже часто, до речі, ці прийоми використовуються на російських телеканалах, і самі росіяни вже навіть створили такий ресурс «Антипропаганда», де вони намагаються викривати все це. І вчора, до речі, звільнились два колективи з російських ЗМІ в Санкт-Петербурзі, тому що вони не витримали того, що їх змушувало керівництво викривлювати інформацію про Україну. Дуже смішно, що їм заборонили переставляти інформацію з блогу Авакова і заборонили брати коментарів українських якихось політиків і сказали, що ваша лінія має бути ось така. Ну, маніпуляція справжня така. Це коли, от, наприклад, ми з тобою говоримо, а ти навіть не помічаєш, що я маніпулюю в цей момент. Да, це такі хохми мені прислали глядачі. Вчора я там щось про Ляшка ляпав, мені довелося тут же вибачатися і казати, що я жартую, тому що зараз дуже важливо бути насправді телеканалом, дуже важливо, правда, стежити за тим, що вони видають в умовах виборчої кампанії. Все-таки давай поговоримо, от так, таке загальне питання, але дуже велике, роль медіа в сучасній Україні. О, це дуже велика роль і дуже суттєва. Дивіться, у нас відбувся зараз розкол на два кардинальні полюси, які просто відрізняються один від одного. Це ЗМІ, які транслюють картинку там бандерівці, фашисти, нацисти в Україні. Вони захопили владу, вони прийдуть до вас в будинок, вони вас уб'ють. Українські ЗМІ? Це проросійські ЗМІ. Але українські? Є, зараз я про це розкажу. Ага, так. Ну, основний пул – це російські ЗМІ. І друга частина – це українські ЗМІ, які, так би мовити, очистилися від джинси. Зараз у нас 1% джинси в друкованій пресі і десь приблизно на такому самому рівні в інтернеті. Тобто це просто безпрецедентний випадок за всю історію України зараз спостерігається. У той же час в українських ЗМІ, там, де раніше була джинса Курченка, де були матеріали про НБУ такі, да, про Арбузова, там почали з'являтися такі дивні бложики проросійські, що Севастополь та Руський город і так далі. Тобто дійсно в українських ЗМІ зараз там намагаються просунути якусь проросійську джинсу, особливо йдеться про інтернет-ЗМІ. Mm-hmm. Особливо, якщо говорити про такі вебсайти, як, наприклад, «Кореспондент» чи «Обозріватель». Да, я потім, у мене окреме запитання про «Кореспондент». Всіх цікавить, що буде з сайтом «Кореспондент». Ну, да, і журналом, ну, до речі, що буде, тому що якщо ви відкрите журнал потім до цього, і подивитесь, там вже немає реклами, просто звідти пішли рекламодавці, вони рекламують самі себе. Просто... Рекурсія, так? Да? Рекурсія, так. В журналі «Кореспондент», реклама журналу «Кореспондент». Ну, і, власне, як боротися з так званою п'ятою колоною в ЗМІ, українських ЗМІ? Я думаю, що це має бути... іти із середини журналістського суспільства, перш за все. Тобто журналісти мають самі це виявляти, брати на себе відповідальність, якось самоочищатися. Головні редактори мають не допускати цього в своїх ЗМІ, тому що з одного боку так, да, потрібно якось заробляти гроші, через клієнт завжди прав, через це ми беремо якусь інформацію, не дивлячись її ставимо.
І я думаю, що у випадку ЗМІ має бути трошки інший підхід. І цей підхід, наприклад, демонструє громадське. Коли ЗМІ фінансується за рахунок благодійності, спільного кошта, воно фінансується саме суспільством. Воно фінансується там якась частина через гранти. Тобто воно є незалежним, а не залежить від бізнес-інтересів, від субсидій, від ринку реклами. У нас ринок реклами, на жаль, недорозвинений. І ось цих два, напевно, основних моменти. Перше – це самосвідомість журналістської спільноти, самоорганізація, самоочищення. І другий момент – це розвиток ЗМІ як навіть не бізнесу, а от такої нової, такого соціального, може, навіть бізнесу, коли суспільство його фінансує. Я думаю, що за цим буде майбутнє, тому що дуже дивні речі відбуваються на ринку реклами по всьому світу ЗМІ, як ви знаєте, да, інтернет росте, телебачення падає, у той же час інтернет не може себе достатньо профінансувати, і з'являється дуже багато джерел інформації і так далі. І майбутнє все-таки от за цими публічними форматами. Я просто, користуючись нагодою, показую, як нас підтримати, бо дуже багато питань в чаті, Кутєпа, хто тебе фінансує. Ви ж і фінансуєте або не фінансуєте. Заходите на сайт, кнопка «Допомогти проєкту», і там, будь ласка, від 10 гривень, просто менше не приймає платіжна система. Або, наприклад, картка Приватбанку, кому як зручніше, ви можете підтримати нас і таким чином забезпечити наш вихід. Поки що, звісно, коли війна, платять більше, коли мирний час, платять менше. Ну, шкода, але взаємозв'язок є. Підтримай нас на спільнокошті, ще є кнопка, але можете туди вже більш не заходити, тому що, як я сам для себе, наприклад, з'ясував, виявляється, моїм повинні 10% віддавати. Ну, тут окрема історія. Проговоримо. Ну, нам треба перерватися дуже коротко на новини. По-перше, Верховна Рада прийняла зобов'язання МВС і СБУ роззброїти незаконні збройні формування. За відповідну постанову проголосували 256 народних депутатів. У зв'язку з ситуацією, загостренням криміногенної обстановки і провокаціями з боку іноземних громадян на Південному і Південному Сході, зобов'язати МВС і СБУ негайно провести роззброєння незаконних збройних формувань, зачитав проєкт постанови спікер Олександр Валентинович Турчинов. За його словами, з моменту прийняття постанови, ми будемо говорити, що це не політична проблема, а відповідальність силових структур, сказав Турчинов. А виконувач обов'язків голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв вважає операцією Кремля рекомендації Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з розслідування обставин загибелі Олександра Музичка щодо відсторонення Арсена Авакова від виконання обов'язків посади міністра внутрішніх справ, а також інцидент на Хрещатику 31-го, так, тихо, у вас мікрофони включені, 31 березня. У нас в студії вже з'явився гість, ще один, Іван Ковпашко. Це, можна сказати, заступник головного редактора першого українського медіа-таблоїду «Дуся», який знає… Та сама Дуся. Да, та сама Дуся, це той самий Ваня. Садись два за запізнення тобі. Чи ти таки мав приїхати? Запрошували на пів на 12-ту, зараз да, ще, на здається, немає. Садись два, Таня. Ладно, я хотів би останнє прокоментувати, а додати, що от Соболєв, да, це керівник фракції «Батьківщина», вважає операцією Кремля те, що тимчасова слідча комісія рекомендувала відсторонити Авакова. Ну, я вам скажу, що таких агентів Кремля в такому разі більше, ну, дуже великий відсоток населення в Україні не задоволена діями міністра Авакова і не вважає його, скажімо, дії стосовно правого сектора чимось іншим, ніж його помстою, за спроби його відсторонити. Тому що є позиція, що Аваков тримається за крісло і не хоче піти в відставку, хоча там за 40 днів ще не було покарано жодного, там, хто стріляв в Небесну сотню. Там, здається, затримано до 5 людей. Затримано, але навіть їх не називають. І, можливо, це… Ну, ми не будемо, щоб не маніпулювати, да? Ми ж говоримо про… Да, все. Ну, я так хитро, да? Проманіпулював, тоді кажу, ладно, не будемо маніпулювати. Ладно, Іван, перше запитання до вас буде потім, а зараз з Оксаною. Давайте поговоримо про інформаційну безпеку все-таки. Ну, не тільки з Оксаною, а й з Ванею. Ви підтримуєте відключення російських каналів чи не підтримуєте в Україні? Ну, почерзі. Це дуже складне питання. І з точки зору правозахисту,
правозахиснику дуже складно підтримати це рішення. Тому що, перш за все, захист прав людини. Якщо вона хоче дивитися брехню, вона має право її дивитися. З іншого боку, тут йдеться про вибір між інтересами держави і інтересами окремої людини. Це якби вибір між ліберальними цінностями і лівими. І я схиляюся таки до ліберальних, я схиляюся до захисту держави в даному випадку. Але також хочу зазначити, що відключення має бути згідно українського законодавства, має бути абсолютно аргументовано, виходячи з інтересів національної безпеки, що дійсно є в тому потреба, і має бути однозначно тимчасовим. Переб'ю питання, що таке джинса від людей? Питання. Замовні матеріали, які розміщаються за гроші, прихована реклама. Да, це коли ви читаєте статтю, ніби так написав автор, а насправді... Про шашлики, а там йдеться, ось ви йдете на шашлики, ось такі-такі рецепти, не забудьте прихопити водочку Німіро. Вибачте, за продакт. І далі знову якась історія з життя. Це джинса. Це по суті джинса. Да. От зараз щойно джинса була в ефірі Громадського. Так само політична джинса буває. Зараз у нас джинсують Медведчук, Симоненко. Фактично два в нас лишилися. Далі джинсують, так? Так, звісно, я думаю, що в них абонемент, я не знаю, річний, напевно. Ваня, про інформаційну безпеку. Ти б відключав канали чи не відключав? А щодо каналів, я думав. Спочатку була думка відключити. Потім думка, ну але ж там є інші програми, люди дивляться, вони звикли до ведучих, звикли до сітки мовлення якоїсь. Але коли я подивився, в тому числі у вас на Громадську був розбір новин, здається, каналу «Росія-1» чи то НТВ. І коли я дивився сам, і я розумів, як мені цей пропагандистський монстр залізає в мозок, і як він може впливати на людей, які дивляться, навіть не фільтруючи цю інформацію, це при тому, що я дивився її разом з фільтром. Я зрозумів, що треба. Ну, я не знаю, можливо, чи технічно можливо відключати, скажімо, новини пропагандистські, але якщо така інформація йде, треба відключати. Вчора в Литві відключили два російські телеканали НТВ, якщо не помиляюся, і ще один, вони теж сказали, що більше не можуть витримати пропаганди. Бачите, люди психічно не витримують пропаганди. Ну, я трошки тролю, да. Я, поки ви говорите, я тут показую, що таке джинса. Дивися, в нього вже відсоток підтримки зріс просто. Да, ну, бо насправді це ж теж джинса. Я так ніби жартома показую, що таке джинса, але це і є джинса. Так? Ні, це не джинса. Це якщо тобі за це Ляшко заплатив. Він заплатив тобі за це? Чи це твій душевний порив? От мене питають, Кутєпа, де ти береш на бензин, на планшет, хто тебе фінансує? Ну, може і Ляшко. Бо я раніше писав, як там, тролив теж в Фейсбуку, що тільки Олег Ляшко або Черепашки Ніндзя спасуть Україна, а половина, не половина, ну там менше, 10% людей писало, чому, і починали в'язуватися в дискусію, казати, а чому з Ляшко, а чому, ну тобто, люди не всі розуміють, да, люди довіряють. Мені ж не можна вірити. Ні, це ми сміємося, тролимо, а люди дійсно на вулиці можуть спитати і питають мене навіть, що, а хто буде там президентом, що Ляшко, ну на повному серйозі, абсолютно. Тепер про те, які країни, які канали треба відключати в Україні, давайте, ваша думка. Потрібно якісь українські канали відключити? Ні, стоп, от давайте так, розкажемо, ну, ми трошки в темі, медійні тусівці, крім того, там Оксана є активіст руху «Стоп цензурі», це впливовий журналістський горизонтальний рух, там, де немає керівництва, який ну, відстоює там ті чи інші журналістські права, там, до якого, до речі, прислухається дуже і так далі. Там от обговорюється таке питання, наприклад, про канал БТБ. Є такий банківський, воно називається громадська організація «Банківське телебачення». Пробачте. Це, по суті, канал приватний, маленький, який запущений Арбузовим. Тобто за гроші України, далі там зарплати платяться з бюджету України, там куплене не те, що тут у нас, знаєте, типа, там літають роботи, ну майже канал 112. До речі, до 112 теж питання. Ну, Захарченко, шеф то їхній вже. Богдане, я думаю, що тут питання щодо технічної процедури, оскільки якщо буде прийнято закон про суспільне мовлення, а ми всі дуже сподіваємося, що його буде прийнято найближчим часом, то постане питання, на якій базі, на якій основі він буде створюватися. Тобто він може створюватися на основі НТКУ і, можливо, на якоюсь частиною це буде БТБ. Тобто це складно дуже зараз сказати. Треба сказати, що зараз БТБ належить Національному банку, тобто не Арбузову. Да, але однозначно немає два канали, які фінансуються за рахунок держави, це too much, занадто, однозначно. Я вважаю, що є канали, скажімо, той же БТБ, той же бізнес-канали, які свого часу там, за сприяння чи то Арбузова, чи то кого, потрапили в сітку мовлення Т2.
Тобто чітка мовлення, яка має покриття по всій Україні. Тут треба все пояснити. Да? Тобто у нас глядач освічений глядач, але да. Сітка мовлення Т2, яка рекламується, яка має там 30, здається, каналів, да, і вони там транслюються. Тобто це, ну, потрапити туди, ну, не так просто. І той же канал 112, от, просто взяв, з'явився і потрапив туди, там, де загальнонаціональні завжди були канали. Я вважаю, що тут треба розбирати питання про те, що як вони туди потрапили. І хто туди має потрапити в цю сітку мовлення загальнонаціональну? Тобто ми переходимо на цифрове мовлення, цифрове телебачення, і це буде перше, що будуть бачити люди, які не мають кабельних мереж. Вони будуть встановлювати антену і дивитися. А друге питання, мені здається, що, скажімо, з російськими каналами в Росії, не знаю, чи то люди розуміють чи ні, але ми тут дивимося і розуміємо, що це все кремлівські канали. Тобто і все, що, ну, вони розказують, це Кремль. А в нас питання інше. В нас треба, мені здається, людям розповідати, хто стоїть за яким каналом. О. Хто стоїть за каналом громадське. Да? Люди знають, що ось Льовочкін. Стоять люди, да, які платять гроші. Пробачте, громадське... це був жарт, я пояснюю. Це був жарт. Не для Миколи Княжицького, для всіх пояснюю. Це був жарт, бо Княжицький весь час настролить, що нас фінансує Льовочкін. Хоча якби нас фінансував Льовочкін, у нас би були подорожчі програми, побільше сітка і так далі. Да, скажімо, громадське звітує. Да? Чи звітує телеканал БТБ, чи Бізнес, чи 112, чи Новий, хто за ним і як? Ну, тобто люди мають знати, хто за яким каналом стоїть і хто в яку, ну, політику грає. Це вже питання до медіареформи. В Україні немає закону зараз, який змушує викривати, ну, власників. Потрібно прийняти закон про прозорість медіавласності, щоб людина знала, що цей канал належить тому-то, цей тому-то, і значить він показує мені відповідну картинку, а не довіряла безоглядно телевізору. Ну, скажімо, телеканал TVI, да, здається, ну, нещодавно була ситуація на каналі, де працівники запитали в керівництво безпосереднього, хто нині є власниками телеканалу TVI. Вони не отримали цієї відповіді. Ну, завдяки Денису Бігусу і «Українській правді» вчора ми всі отримали відповідь, що це Девід Жванія. Ага. Так, да, до речі, Бігус написав хороший матеріал на «Українській правді». Раджу зайти на сайт «Українська правда» і подивитися. Він називається «Енергоатомна історія телеканалу ТВА». Зараз я виводжу на екран цей матеріал. Тут історія про те, як віджимали телеканал ТВА і яку причетність до цього має співвласник телеканалу «Еспресо ТВ» Микола Княжицький. Ну, можна все це подивитися, і я раджу, там дуже, дуже для тих, хто от якраз не дуже в темі, там не розбирався, зайти. Там є кілька абзаців з цифрами, з відсотками, з цими всіми прокладками, фірмами. Трошки треба зосередитись, щоб в це вникнути. Але дуже цікаво, я, наприклад, для себе з цієї статті в першу чергу зрозумів, як навіть от такі, ну, невеличкі депутати, яких ніхто не про Княжицького, я говорю там про якихось інших, такі зовсім, скажімо так, не бізнесмени, не олігархи, як вони мають змогу сотні тисяч доларів заробляти, користуючись мандатом депутата. Це дуже цікава історія. Давайте ще раз про ТВА все-таки. Не знаю, зараз в Лондоні, наприклад, програв суд Альтман, так званий інвестор ТВА. Ну що, Кагаловський судиться з ним далі, що буде далі? Ну, складно сказати до рішення суду, так? Я знаю, що Альтман отримав навіть строк, якщо не помиляюсь, півтора роки, так? І переховується. Ну, власне, а українські так. Суди Кагаловський всі програв, тобто цьому Альтману. Ну, нам до судової системи теж дуже багато питань, і там теж потрібна певна люстрація. Я не можу сказати, що буде з цим телеканалом, чи прийме рішення суд повернути його назад у власність Кагаловського, з огляду на ті всі процедури, що відбулися, і тоді що буде із інвестиціями Жванії, складно сказати. Ну, цілком можливо, напевно, так. Ну, я сумніваюся. Я думаю, що це питання до юристів швидше. Ладно, це такі внутрішні наші. Я насправді вас для цього і запросив. Щоб, скажімо, те, що про що є такі речі, очевидні там в тусовці журналістів. Але те, що ми починали розмовляти, наприклад, з Оксаною, да, що все-таки це, ну, тусовка журналістів. Події, звіти трошки важливіші, ніж там стосовки там слюсарів, наприклад, тому що це все-таки вплив на свідомість багатьох сотень тисяч громадян. І
тут не те, що ми там хочемо заявити про свою якусь унікальність, ну, але насправді чому проблема, там, коли б'ють журналістів, да? Типу, а, ну, багато хто пишуть там тролі коменти, ой, побили журналіста, а чого ж ви не кричите, як побили там когось? Бо за конкретним журналістом стоїть багато тисяч його там глядачів. Це не про фізичну категорію, а про інформаційну. Угу. Про те, що люди не отримали інформацію через те, що, наприклад, Богдана Кутєпова не допустили в Крим, зупинили. Де там тебе ні, це просто з цього випливає, що значить так. Інших журналістів теж можуть не допустити в Крим, значить аудиторії цих журналістів не будуть бачити так. З допомогою цих журналістів, що відбувається в Криму. От. Це раз. І друге, ну давай, Ваня, розкачуйся. Ну, я, ну, якщо мова вже зайшла про те, що як впливають медіа і телебачення в першу чергу на глядачів, мені здається, не лише потрібно показувати, хто власник, да? А хто взагалі люди, які є в телевізорі. Хто, скажімо, Богдан Кутєпов. Там Богдан Кутєпов жартує, що за ним Льовочкін. Да? А ось, скажімо, хто є для глядачів Савік Шустер? Тобто ми дізналися нещодавно, що Савік Шустер платить 15 тисяч за годину ефіру. Тобто там 5 годин Шустер Лайв, він платить 75 тисяч. Да? На рекламі хто заробляє? Мабуть, Перший національний, тому що він продає місце під рекламу і заробляє на рекламі. В цей же час одночасно з Савіком Шустером. А питання, на чому заробляє Савік Шустер? Ну, тобто, потрібно забезпечувати студію, людей, роботу, потрібно мати ці гроші для того, щоб ефір цей, да, брати для користування. І на чому заробляє Савік Шустер? Тобто, хто інвестор Савіку національного Шустера? Півмільярда гривень. Там щось 400 мільйонів. Так, але ж Савік платить Першому національному, ні. А не Перший національний Савік. Не впевнений. Ну, не знаю. Треба дивитися. От я прийшов генеральний директор НТКУ новий Зура Баласаня, пообіцяв оприлюднити цей договір з Савіком Шустером. І чекаємо. Вже не перший день. Всі хвалять, я дивлюсь там, Савік Шустер. Ну, все. Навіть включає шоу, навіть ті самі обличчя в нього. За винятком там Аксьонова чи Лукашенка. Тимошенко. Які... Да, нове да, обличчя. Да. Тимошенко. Ні, ну, якщо взяти, відмотати на 3 роки назад, то Тимошенко теж була там у Савіка. Ну, бабудя, 5 годин ефіру в прайм-тайм, в п'ятницю ввечері. Цікаво. От відповідь на запитання, хто платить Савіку Шустеру. Тепер про люстрацію. Канали, які нам брехали. Ну, люстрація в середовищі медіа. Да? Треба ж, кожен повинен за своє болото, так би мовити, дбати. Як ми будемо робити так, щоб з Інтера пішли люди, які... Ну, з Інтера там інше ну, трошки. Вже там вже пішли. Люди, да. Да. Хоча не всі. Хоча так само багато. От ми там вимагали, щоб, наприклад, в МВС, там, в прес-службах відомчих. Ой, до прес-служби, до МВС дуже велике питання. Ну, і... давайте пройдемося по черзі. Від прес-служб почнемо. Від прес-служб почнемо. По-перше, наскільки я знаю, в МВС, в центральному офісі МВС взагалі нема прес-секретаря. І наскільки я знаю, такі особи, як Сережа Бурлаков, який колись очолював прес-службу, зараз перебуває на лікарняному, і його складно звільнити за трудовим кодексом. Mm-hmm. Так? То дуже велике питання, власне. Журналісти чекають на посаді прес-секретаря МВС людину, яка буде оперативно інформувати, до якої можна буде звертатися, і яка буде мати довіру журналістської спільноти. Тобто зараз такої людини немає. Натомість події, які в Києві, коментує Київська прес-служба МВС, яка абсолютно точно не має ні поваги, ні довіри журналістської спільноти, і навіть її коментарі не сприймаються просто позитивно. Одразу виникає протест, тому що це ті самі люди, які не допускали журналістів, які викривлювали інформацію. Вони досі в Київській прес-службі перебувають. То якщо МВС хоче нормально спілкуватися з журналістом, так. Ольга Білик, наприклад, абсолютно. Головний аргумент на їхній захист – це ж магнітофон, в який ти вставляєш касету, він граєш. Ну, вони ж ні при чому, вони просто озвучували позицію МВС. Угу. Ну. А Беркут теж ні при чому, їм просто наказували бити людей, вони били. Сьогодні, ну, як і відбувається, власне. Да? А Савелюк стріляв в людей. Сьогодні йому наказують нове СБУ стріляти вже там в правий сектор, ну, оточити Дніпро. Вони будуть в правий сектор, будь ласка. Завтра в Захарченка, вони будуть в Захарченка. Це ж не зовсім правильно. Ні, це абсолютно неправильно. В МВС має бути нормальна, прозора прес-служба, яка буде місточком між МВС і журналістами. Яка буде нормально сприяти роботі журналістів. Це дуже важливо і один із ключових моментів, насправді, в роботі державних структур. Це один момент. Якщо говорити про люстрацію всередини журналістського середовища, я знаю, що по інтернету гуляють такі собі чорні списки, медіа-тітушок, які продалися. І
зараз важливо не, ну, якби нам зрозуміти, хто ці люди, що вони зробили, оцінити, не запрошувати їх експертами на телеефіри, зрозуміти, що вони працювали на своїх хазяїв, і нехай вони їдуть за своїми хазяями, можливо, там їм теж знадобиться їхня допомога десь. І це має бути дія саме із середини журналістської спільноти. Ніяк інакше. Ніяка зовнішня не має приходити сюди сила і нам вказувати, що і як. Ні, ну, Богдан, дивись, скажімо, прес-служба. Є прес-служба, як ти кажеш, вони потім розказують, що вони диктофони і просто озвучують те, що їм сказали. Так само робить Берку те, що їм сказало одне керівництво, да, потім сказало інше керівництво, вони роблять те саме. В загальному баченні людей виникає уявлення таке, що і журналісти так само, як їм сказав власник, так вони саме і роблять. Да? Тобто це оманливе таке, ну, така ситуація. Ну дивись. Ні, ну так і кажуть, що та журналісти всі продажні тварі там. Да, і саме через це і кажуть, тому що виходять такі люди, які називаються журналістами, ну, вважаються там, десь там був журналістом, тепер він в прес-службі, да? І він розказує те, що йому сказали. Але дивись, щодо люстрації в ЗМІ, зараз там є на телекритиці ті самі є списки, але там російські там журналісти, російські, да. Там де відверто, ну, пропаганда і брехня. Тобто за українських, ну, братися... У Фейсбуці є українські. Да, є в Фейсбуці українські, є там ті, хто завжди були, вважалися медіа-тітушками ще до подій на Майдані, і яким руки не подавали в журналістському середовищі. Я не буду називати прізвище, я знаю, що Богдан, якщо захоче, назве. Але щодо люстрації, ну, свого роду полювання на відьом. Ось дивіться, була, ну, цікава ситуація. Був такий, ну, є такий журналіст Сергій Кудімов. Він свого часу був ведучим на телеканалі «Бізнес». Наприкінці, здається, січня, та, коли там були всі ці події на Майдані, він пішов звідти і заявив, там новина є на телекритиці, що він по ідейним соображенням. Він пішов. Зараз він з'являється на «Інтері». Але я перепрошую, ну, цікавий момент. Він з'явився на телеканалі «Інтер» за тиждень до того, коли туди прийшли Малазоні, Червакове, Бідіров. Тобто він прийшов на той «Інтер», да, яким керувала ще та команда. Треба розбиратися, да, по кожному випадку треба розбиратися. Да, і, тобто, ну, кожен, ну, має вирішувати сам, як йому ставитись, просто до кого і як. Це відома історія, от Дуся про це писала, ваш сайт, що Ганна Безлюдна, ставлениця Фірташа, зібрала Летючку там через тиждень і каже, що, ну, все нормально, працюємо на нової власті, дружимо з новою властю. Частина людей їй кажуть: «Анна Віталіївна, а може би звільнилася?» Вона каже: «Ні, ви мене ставили на роботу, ні, вам мене учить». Ну, в такому сенсі, да? Типу, і все нормально, да? І новій цій так званій владі, яку зараз не можна критикувати, бо війна, а я буду. Тому що це псевдовлада, і вони використали Майдан в своїх інтересах. Це цей так званий уряд камікадзе. Ну, так званий уряд камікадзе. Да, вони кажуть, що їм вигідніше працювати з цим же самим «Інтером», але нагнути і сказали: «Так, тепер ви працюєте на нас». Ну, ніж, скажімо, привести на «Інтер» якихось незалежних, молодих, гарних журналістів, які не будуть ні з ким співпрацювати, а будуть подавати чесну інформацію, користуватись, ну, слугуватись цими критеріями, а не хто їм більше заплатить. Ось, ну, временне правительство, ну і 100 років назад було временне правительство. Ну, чекайте, будь-я, критикувати треба завжди. Обов'язково треба критикувати, ніяких поблажок, як було з Ющенком, коли був у нього карт-бланш, здається, 9 місяців, аж до того, поки він Сергій Лещенко, да, не написав про сина Бога. А інше питання, що критика має бути аргументована і обґрунтована. Тобто це не має бути емоція, це має бути, якщо ти критикуєш інформацію, ти перевірив, значить, це вона дійсно відповідає дійсності, ти подаєш. Ну, наприклад, не просто казати там «Аваков – паршивий пес», а, наприклад, пояснити, чому так. Аваков там, ні, там, це там пес демократії. Угу. Да, наприклад, де він прорахувався, там, вказати, якщо він дійсно прорахувався. Ну, це я так, наприклад, це не маніпуляція. Да, зовсім. Зараз все-таки от ця люстрація, да, є сайти такі, як Кореспондент.нет, ті, хто залишились там, або канал 112, якими там, скажімо так, керували люди сім'ї. А потім вони хоп, і зараз невідомо, хто їх фінансує, коли у них нарешті закінчаться гроші на зарплати, чи вони самі по собі закриються, чи що там буде. Що з ними робити, з цими ресурсами? Зараз вони теж перефарбувалися. Я думаю, що це питання не до нас, а до їхніх власників, але я думаю, що, безумовно, медіахолдинги будуть скорочуватися, да? Тому що навряд чи вони будуть інвестувати всю, весь спектр цих ЗМІ, але я думаю, що якісь рупори для себе вони залишать. І через ці рупори вони будуть вкидувати якраз про російську якусь пропаганду або щось в інтересах там сім'ї і так далі.
Можливо, щось буде перепродане якимось іншим власникам. Але те, що кореспондент убили, це, на жаль, вже факт. Не знаю, чи можна буде його коли-небудь відродити. Але коли він передруковує на вебсайті, центральна новина йде про те, що Севастополь – руський город, з посиланням на місцевий веб-ресурс, якийсь там Кримінформ, який просто махровий проросійський сайт, подається інформація без якогось балансу, без цифр від української сторони. Mm-hmm. Ось просто рупор російської пропаганди в Україні. Ну, маніпулятивні заголовки, скажімо, на сайті каналу 112, да, є новина «Україна поплатиться за відключення світла і газу». Заголовок. Да? Заходимо в новину. Цитата з Аксьонова. А це виноситься як заголовок. Тобто люди, як які переглядають, як факт, да. Тобто люди, які переглядають стрічку новин, вони дивляться це. Да? Навіть нема тире Аксьонов. Да. І навіть є, ну, відомі там газети, деякі там ми вважаємо там проросійськими. Якщо вчитатися, да, до колег журналістів немає до чого придратися. Тобто є нормальні статті, є нормальні замітки, є нормальні матеріали. Але виноси з цих матеріалів, да, які люди їдуть в метро, переглядають, ті люди, саме ті люди, які впродовж дня, ну, на відміну від нас, да, вони не мають змоги отримати іншу інформацію. А газета «Вісті»? Ну, скажімо, взяла бабушка якась, да, їх приїхала. Їх досі роздають сотнями тисяч тираж, да. Роздають в метро безкоштовно. Да, вона приїхала з газетою «Вісті» до себе, там, скажімо, в театрі, десь в гардеробі. Що вона робить? Вона прочитає цю газету від корки до корки. Але що їй запам'ятається? Вона не буде осмислювати те, що написано там, з тим, що винесено в заголовок, чи в підписи до фотографій, чи в анонси. Да? Вона запам'ятає те, що перше вона побачила, прочитала заголовок, це перший гачок потрапив в мозок. Все інше просто так час вбити, да, почитати. І вона з цієї газети, там, чи з цього журналу, там, кореспондента, чи з чого, вона винесе саме те, що їй вбросили в голову. І з цим вона піде і розповідати сусідкам. Бабки зараз трошки дезорієнтовані, тому що, якщо вона десь почитає газету «Вісті», потім прийде, вимкне вдома ввечері у Т1 і подивиться громадське. Ну, громадському, до речі, ми домовлялися про те, що нас не будуть переривати рекламними блоками, а нас переривають і там пускають памперси і телемагазини зараз. Ну, і на тому дякую. Єдине, що треба ще раз нагадати наостанок для тих, хто нас не дивився, що не Шувалов нам сприяв те, що ми з'явились на першому національному, а там Микола Томенко і так далі, з ініціативи там деяких медіа-експертів і так далі. І так далі, це вже слово «паразит». Коротше, проїхали. Хотілося ще все-таки наостанок розпочути, можливо, ти знаєш щось про історію з Тонісом і правим сектором. Ні? Ні. Тоді я розкажу коротко. Це такий зворотній бік того, як нам треба націоналізувати. Телеканал «Тоніс» належав раніше лідеру партії «Зелених», такий бізнесмен середньої руки, ну, олігарх середньої руки, Володимир Костерін. Він там якісь там свої схеми робив, щось десь там, там меценатство, там якісь книжки видавав, ну такі, не зрозуміло, чим займався, але свій, скажімо, мільйончик мав. Да? І мав канал «Тоніс». І от його продали Олександру Януковичу, сину Януковича. І запросили туди людей, які працювали на УТ-1 з їхніми там поняттями, зробили там СССР, там новини всі починаються з того, що Микола Азаров відвідав ферму таку там, і так далі. Ніхто, в принципі, його не дивився, бо там був рейтинг 0,04 у цього каналу. Але тепер дзвонять, кажуть, що якась біда, захопили канал «Тоніс», якась чи «Свобода», чи що, ну бо от, безвладдя, люди втекли. Туди приїжджає правий сектор, виганяє звідти «Свободу». Всі такі кажуть, дякуємо вам, що ви нас врятували, ви правий сектор. А правий сектор каже, тепер канал наш. І от якщо ви погуглите «Правий сектор Тоніс», то от до останнього моменту, навіть здається до сьогоднішнього дня, там є про те, що правий сектор уклав з каналом «Тонісом» угоду про шефство і про співпрацю. Не знаю, чи правий сектор буде платити зарплати співробітникам, але те, що, так би мовити, вони собі ухопили, поки воно нічиє. От шматок цієї пирога – це такий зворотній бік. Ну, це була кожен така заробляє, як може, швидша історія, ніж прокоментувати. Але от наостанок до вас запитання. Чи чули ви про заяви Миколи Княжицького? Пробачте, що я згадую так часто це прізвище. Про те, що «Інтер» повинен стати другим державним каналом і треба в нього забрати частоти. Як ви до цього ставитесь? Я вважаю, що нам спершу потрібно побудувати громадське нормальне мовлення згідно законодавства на одному каналі, а все інше – це якби від лукавого
І, ну, можливо, десь колись, коли Україна буде дуже розвиненою, дуже демократичною, нам треба буде ще один канал, який буде фінансуватися за рахунок держави. У нас буде в державі дуже багато коштів, щоб утримувати кілька телеканалів. Тоді може йти про це мова. Але зараз в цих умовах, коли, по-перше, немає грошей в бюджеті, коли країна на межі дефолту стоїть, і коли існує потреба у незалежному джерелі інформації, то це трошки виглядає маніпулятивно і... Ну, так, це виглядає якось дійсно маніпуляція, а можливо в неї такий задум, що, скажімо, чому пан Микола Інтер? Запропонував чому Інтер, чому саме Інтер, в Льовочкіна і Філта ще чимало каналів, але не в тім річ, можливо справа в тому, чому що... Можливо, просто Микола Княжицький хоче, щоб Еспресо ТВ виходив на Інтері? Так, ні, не Еспресо ТВ на Інтері, можливо, питання поставлено було, що потрібен другий канал, давайте Інтер, а потім скажуть, що Інтер не можна, а пан Микола скаже, у мене є ось Еспресо ТВ. Для другого каналу. Я думаю, дійсно так, Оксана права, що треба вибудувати одну структуру і систему. І вже потім, можливо, буде дійсно громадське 2, громадське 3. Навпаки, ні. Це може бути мультиплатформа. Почати з телебачення, додати туди дійсно радіо, додати, як це зроблено, наприклад, в північноєвропейських країнах. Там, де громадське, є таким конгломератом кількох медіаструктур. Можливо, я перепрошую, скажу, що, можливо, ж є на регіональних каналах чимало цікавих програм. Я не маніпулюю. Можете не виводити її на екран. Можете ще заголовок зачитати. Можете вивести, але ненадовго. Ну, це я читаю пресу. Це людина нам, яка розказала про маніпулятивні заголовки. Все, добре, наостанок. Дякуємо, що прийшли. І для глядачів від вас рецепти, як вберегтись от від таких маніпуляцій, як зробити так, щоб ваші думки підлий Кутєпов не міг пролізти, чи якийсь інший Шувалов, чи Шустер. Мій рецепт – це інтернет, шукати в інтернеті лідерів думки і перевіряти інформацію з кількох джерел. Не довіряти одному джерелу. Це все одно, як ти йдеш до лікаря, він тобі ставить діагноз. Обов'язково, якщо це серйозний діагноз, схожи ще до одного лікаря, уточни його. Тому кілька джерел інформації, лідери думки перевіряти в інтернеті. Щодо кілька джерел, люди, ну, зазвичай, там, ну, якщо вони дивляться телевізор і вони довіряють тому, що їм кажуть, да, ось навіть часто можна зустріти людей, які кажуть, що спілкувалися з тими, хто є, ну, дійсно рупором просто пропаганди російської. Люди подивилися і вони цими меседжами вони віщають. І да? Заражають інших. Да, заражають інших на лавочці там, чи де. А ті, хто дивляться телевізор, зазвичай, ну, переважно, да, переважно дивляться просто різні канали. Да? Mm-hmm. Можна побажати дивитися їм там, громадський, Інтер, там, один плюс один, там навіть те ж саме Еспресо ТВ, там СТБ, просто різні канали, тому що думка насправді, якщо, ну, вдивитися, да, у кожного там може різнитися, і погляд на різні події збирати собі. В тих, хто переважно не дивиться телевізор, ну, звісно, інтернет. Тобто інтернет і люди в Росії, і знайомі, ті, хто користується інтернетом, вони мають іншу картину світу. Да? Хто хоче знайти, той дійсно знайде. Добре, дякую. В нас в гостях Оксана Романюк, Іван Ковпашко. Ми дякую говорили за запрошення. Про медіа. Приходьте до нас, можна просто встати і дякую. Просто вийти. Це так у нас все, Оксана. А я про...